Щоранку Анна крокує до свого робочого кабінету. Дівчина закінчила медичний університет, інтернатуру, курси спеціалізації та вже 8 років працює лікаркою-рентгенологом у Запорізькій обласній клінічній лікарні. Каже, сама доля підказала вибір професії. У мене мама і бабуся також працюють у медицині, потім я потрапила до біологічного гуртка, потім були перемоги в обласній та міській олімпіадах, і якось вже у мене не було сумнівів, в принципі, що це має бути саме медицина, саме допомога людям. Щойно робочий день завершено, наша героїня не просто змінює робочий одяг на повсякденний, вона перевтілюється у зовсім іншу іпостась. Вночі яскрава рудоволоса дівчина запалює на сцені разом з рок-гуртом. Творчість, як і медицина, з дитинства є невід'ємною частиною життя Анни. Вона із першого класу писала вірші, перемагала у творчих конкурсах, а вже у дорослому віці зібрала свій гурт. Зараз продовжує писати поетичні тексти як для друку, так і для того, щоб покласти їх на музику. Хлопці починають щось награвати, я знаходжу свої поезії там у записничку і починаю наспівувати. І іноді виходить взагалі щось неймовірне, і ми такі, вау, давайте швидко це записувати. Колектив має назву «Пазл Бокс», тобто «Коробка пазлів» або «Головоломка». Музиканти взяли собі за мету створювати пісні, глибокий сенс яких слухач міг би розгадувати. Грають переважно стиль «Hard and Heavy» та альтернативний рок із вкрапленнями поп-року і електроніки. У нас дуже цікавий музичний склад. Я Анна, я лікарка і я вокалістка. У нас є Ярослав, він за професією вчитель фізкультури, у нас він басист. Іван, він філолог з технічного перекладу і гітарист. І Данило, економіст і барабанщик. Тобто такі прям смачні музиканти. За 5 років свого існування гурт виступав на різноманітних фестивалях у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Але музиканти планують розширювати географію і хочуть зробити колектив відомим на всю країну. Звісно ж, поширюють свою творчість в інтернеті. Puzzle Box має сторінки на Фейсбуці, Ютубі та в Інстаграмі. Окрім цього, Аня активно наповнює власний аккаунт у мережі TikTok, знімає відео із медичної та біологічної тематики, намагається весело поширювати важливі знання. Я взяла собі за ціль просвітити, просвітити, я ще рентгенолог, ви знаєте, це дуже класне слово підходить. От, тому я цим займаюся і для душі, і для користі людству. Анна впевнена, що можна досягти успіху у різних сферах діяльності і мріє крізь терни дійти до зірок.